Вранці білкарі розпочинають репетицію козацьким маршем, яким відкривають свої концерти. Виступає оркестр у школах, вишах та на міських культурних заходах. Звичайно, дуже подобається виступати, особливо, якщо гарна публіка. Микола Мішкін грає на сопілці субконтрабас, який важить 15 кілограмів, має висоту 2 метри 95 сантиметрів. Він внесений в книгу рекордів Гіннеса України. Це єдина сопілка, можна сказати, навіть на території Європи такого розміру. Із сопілки субконтрабас музикант видуває найнижчі в оркестрі звуки. До 1964 року цю роль виконувала сопілка тенор. Наш перший керівник Борис Миколаївич Голошевський, все-таки він був тотально незрячий, по-перше, а по-друге, він все-таки вирішив з цим ділом посперечатися. 10 років він намагався винаходити сопілки, і все-таки він знизив звучання до субконтрабасу. Інструменти вже зараз таких не зробиш і не купиш, бо це інструменти, які виготовлені були тут у нас на підприємстві, і зараз їх практично відновити дуже тяжко. В оркестрі грають музиканти з різної освіти. Валентин Ясінський, який грає на сопілці «Малий бас» та має зір 0,01%, закінчив консерваторію за класом баян. Хто має бажання, то для нього нічого не важко. В часі школи слабозорих, то з мого класу поступили, в техніку поступали. В оркестрі грають і зрячі сопілкарі. Один із них – колишній військовий музикант Анатолій Войт. Його сопілка зветься «Прима» або ж «Перша». В цьому оркестрі я вже 20 років. Я сам трубач, служив у військовому оркестрі, потім вже мене запросили мене сюди. Грав в оркестрі сопілкарів і теперішній голова профспілки УТОС Василь Бурбан. Він працює на підприємстві з 20 років, відколи втратив зір. Злетів з мотоцикла і вдарився головою і потирав зір. Один момент. І до сьогоднішнього дня я не знаю, це вже пройшло 45 років. Оркестр виступає на громадських засадах. Його керівник розповідає, жодного разу не брали за свої концерти грошей. Дуже знаменитий оркестр, і всі хвалять нас, що допомоги маловато. Для оркестрантів настали складні часи, каже керівник. Всі сопілкарі працюють на підприємстві УТОС, де виготовляють жгути для сільськогосподарської техніки. Та заводи, які ці жгути купляли, зупинилися. Робочий тиждень на підприємстві скоротився до одного робочого дня. Вони приходять на роботу раз в тиждень по вівторку. В жовтень місяць з оркестру люди отримали по 200 гривень, ще в жовтні місяці. Все. Та сопілкарі продовжуватимуть виступати. За словами Василя Бурбана, місцевий благодійний фонд надає їм для концертів безкоштовно транспорт. Наш фонд знайшов людину, яка погоджується своїм бусом завозити, привозити, часто на волонтерських засадах. Аналогів немає, щоб незрячі люди так грали. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.